Притча про сіяння Слова Божого. Іван Франко. Пішов сівач на поле і сім'я сіяв, та вітер сім'я десь кудись розвіяв. Одно попадало на биті шляхи, і все небесні поклювали птахи. Друге упало на тверде каміння, і нікуди йому було пустить коріння. А третє в мокре місце всіменило, там, не прийнявшися, воно зогнило. Найбільша щасть на ґрунт плідний упала і труд багатим плодом увінчала. Цей образ – перша притча то Христова. Вона була пророцька щодо слова. Сам він був сівачем у своїм краю. Та, мов на камінь у жидівську зграю, слова його неслися і щезали. Жиди в них правди скритої не знали. А що по світовому роздорожжю розсипалось тих слів, то птицю Божу усяку єресь тільки годувало та плоду ніякого не давало. А що по мокрій місці гниль пожерла, все ті, в яких душа в живих умерла, пихою вбита, лінощами й глумом, таких і пам'ять пропадає з шумом. Лиш ті, що тихі серцем і душею, всі годували працею своєю, самі собі похвал не голосили, та в своїм серці духу не гасили, не боячись ненависті обуха, Христові спадкоємці в царстві духа.